Ось, якраз я проходжу. Угу. 16 березня, коли було потрапляння в шпиталь, я дізнався про народження сина вже на Азовсталі. Був дуже радий, коли отримав першу фотографію, бо наступна була вже аж через рік в листі. В полоні. Так. У мене з собою було декілька шприц-тюбіків знеболюючого. Вони побачили, о, це потрібно мені, одразу почали собі забирати. Він мене вдарив і сказав, запам'ятай, ти не військовий лікар, ти полонений в бушлаті гаїшника. І тут пролунав вибух. Тим бачили, як їх без кінцівок повернули назад по баракам. Змушували співати російський гімн? Так, двічі на день обов'язково. А я не збираюся це забувати. Це не можна забувати. Мене звати Найман Андрій Вікторович, 92-го року народження. До початку повномасштабної війни обіймав посаду начальника неврологічного відділення 555-го військового госпіталю з постійним місцем дислокації в місті Маріуполь. Багато хто говорить про те, що Маріуполь був як таке місто-фортеця, що найкраще там укріплений. Ніхто не очікував. Не можу з цим погодитись, оскільки у 18-му році я прибув не сам з терапевтичної служби для проходження служби у 61-му мобільному. І ми, просто розглядаючи там карту міста, одразу з Миколою збагнули, кажуть, нам щось дуже не подобається виступ над Маріуполем. І в випадку, якщо Росія не зупиниться на мінських домовленостях, то ми перші можемо потрапити в оточення. Як для вашого госпіталю з початком повномасштабного вторгнення змінилась робота? Кількість, відповідно, збільшилась пацієнтів? З початком повномасштабного вторгнення сталася класична ситуація, яку описують ці військові хірурги, до яких мало дослухаються, поки не починається війна. Що війна – це епідемія травматизму, це епідемія бойової травми. І все працює на хірургічну службу. У нашій військовій частині був створений штаб взаємодії, так званий оперативний штаб. Командиром частини мене було призначено в цей штаб. Ми збирали інформацію по пораненим та хворим, які поступали в цивільні заклади охорони здоров'я. Після повного оточення була проведена лише одна авіаевакуація від госпіталю, декілька автомобільних евакуацій. Після цього у нас вже не було змоги відправляти поранених. Їх кількість стала критичною, і тоді були створені групи підсилення в цивільних лікарнях. В який момент вас вирішили передислокувати? Коли територія міста, яка контролювалася українськими військами, почала зменшуватись, було прийнято рішення створення місць для лікування поранених на заводі. Наприклад, я 13 березня був відправлений на завод «Азовсталь». Там був бункер «Залізяка», де надавалася медична допомога. Там вже були лікарі з нашого шпиталю, перша партія. І туди почали звозити хворих з міста, яким потрібно було тривале лікування і які не могли одразу повернутися до строю. А вже 16 березня, коли було потрапляння в сам шпиталь, було прийнято рішення про розділення сил та засобів всього госпіталя, а до сил та засобів це входять і люди, і медикаменти, і апаратура, і розділити їх між двома заводами – заводом Ілліча та заводом «Азовсталь». Ви залишались на «Азовсталі»? Ну, так як вже я був до цього на «Азовсталі», то я і в подальшому там і залишився. Залишилось щось там, можливо, цінне для вас? Або, ну, я маю на увазі більше щось символічне. Там залишились книжки, які мені дарували саме з мого профілю неврологічні, були дуже гарні. Бо я з собою зміг забрати лише одну книжку, і вона зі мною пройшла практично весь полон, вона залишилась в Горлівській колонії. Після обшуку я її хотів забрати, вона каже, найближчі 10 років вона тобі не знадобиться. Як змінювала ситуація від 13 березня, коли ви вперше потрапили на Азовсталь, і до 18 травня? До виходу в полон. Це був час, коли пацієнтів все збільшувалось, медикаментів все зменшувалось, і навіть створення додаткових точок не вирішувало критичне питання про те, що далі робити. Наприклад, бункер був розрахований на 60 осіб.
менше 300 в ньому не перебувало. Після того, як бункер був тричі пробитий, ми зрозуміли, що навіть 6-метрове перекриття не є чимось таким захисним, де ти себе можеш відчувати в спокій і в порядку. Ви тоді вулиці. Які основні функції виконували там? Моя функція була, це, знову ж таки, огляд неврологічних пацієнтів, я там знайшов молоточок, і займався сортуванням медикаментів, оскільки коли ми зрозуміли, що підвозу медикаментів фактично немає, а за весь час авіаевакуації була лише одна передача медикаментів нам. Проблеми зі зв'язком далі залишалися? Проблеми зі зв'язком були, хоча з першою авіаевакуацією я брав участь в цих заходах. Прибула достатньо велика кількість старлінків. Що ви встигли написати? Подзвонити? Ми зазвичай питали, що ви робите, як ти? Mm-hmm. Відповідь завжди була одна. Живий, працюємо. Я дізнався про народження сина вже на Азовсталі. Я дуже так знервовано очікував результату і був дуже радий, коли отримав першу фотографію. Бо наступна була вже аж через рік в листі. Полоні. Так. Які вас емоції переповнювали, коли ви побачили це фото? Як назвали, до речі, син? Ярослав. Це ви заздалегідь вже разом з дружиною обирали? Так. Минув, здається, орієнтовно місяць від народження вашого сина і до того, як вимушено вийшли в полон. Так, син народився 19 квітня, а 18 травня якраз був той день, коли була наша черга виходити з Азовсталі, оскільки була розписана, коли виходять, які поранені, і які підрозділи, в якій черговості виходять. Ви пам'ятаєте цей перший контакт з росіянами, які виводили вас і військових із Азовсталі? От я пам'ятаю, що у мене з собою було декілька шприц-тюбіків знеболюючого. Оскільки, так як все ще з нами виходило поранені, деяким потрібно було клоти знеболення, щоб вони могли хоча б дійти туди. Вони побачили, о, це потрібно мені, і одразу почали собі забирати. Ну, ось, якраз я проходжу. Трохи далі, так? Так. А оце якраз Андрій, коли ми заходимо разом. І тоді думки, так, добре, що Андрій поряд, може десь разом і потрапимо. Але згодом ви побачились майже через так. 2 роки? Так. Оленівка? Так. Скільки ви там провели? З 19 травня по 12 жовтня 22-го року. І ви застали якраз теракт в Оленівці? Так, теж? Так, застав. Згодом вже на іншій колонії я пересікався з людьми, які були на цьому бараці. Mm-hmm. І ми попрокидалися від цього шуму гаму, почали дивитися вікна, що відбувається, і тут пролунав вибух. А якраз з нашого другого поверха, нашого бараку, було видно місце, де горіло, було чутно крики, і згодом було видно дах, який був розвалений ось так. І тому ми не розуміли, як це ж... Тобто зсередини. Так. Про які ракетні удари вони кажуть, якщо вони тут самі спочатку починали відпрацьовувати артилерію реактивну. Вони вам якось пояснювали, що ні, сталося? Ні, абсолютно. Яку медичну допомогу ви надавали полоненим, перебуваючи в полоні? Терапевтично. Одного разу доводилось хірургічно надавати, коли пацієнт впав і розбив собі голову, то першу перев'язку робили ми. Ну, у нас на бараці було спочатку 4 лікарі, хірург, 2 анестезіологи, я терапевт. Також були випадки інсультів, 2 інсульти. Я оглядав, так як це моя основна спеціалізація – неврологія, то постановка попереднього діагнозу і вже далі повідомлення, знову ж таки, адміністрації, що цю людину необхідно госпіталізувати. В якому стані зараз залишаються там полонені? Абсолютно різні, дуже багато хронічних. Є люди з цирозом, є ВІЛ-інфіковані, є люди після інсультів, після інфарктів. Їм потрібна постійна терапія, медикаментозна підтримка, якої вони не мають, ну, що призводить до їхньої смерті. І випадки були. Багато знаєте випадків смерті в полоні? Точно знаю 2 людей, оскільки я з ними в різний час пересікався в бараках. Від чого вони померли? Один був ВІЛ-інфікований, а у іншого був цироз печінки. Як до вас конкретно росіяни ставились
Про що вони допитували? Мене там почали питати, як я ставлюсь до українського націоналізму. Я кажу, позитивно. Вони кажуть, ти точно впевнений? Я кажу, ну да. Націоналізм – це коли ти любиш своє, коли ти своїм пишаєшся. Вони кажуть, ні-ні-ні. Націоналізм – це коли ти своє ставиш вище іншого. Я кажу, ні-ні-ні. Це шовінізм вже називається. А націоналізм – це коли ти пишаєшся своїм. Вони приміняли щось, окрім психологічного тиску? На допитах – ні. В інших випадках – так? В інших випадках – так. Хтось не може швидко йти, хтось не може зігнутися, бо в нього є проблеми з хребтом. Хтось не може співати, бо в нього проблеми з голосовими зв'язками. Змушували співати російський гімн? Так. Двічі на день обов'язково, зранку і ввечері. Також при пересуванні, наприклад, в їдальню, у нас був цілий плейлист з російських пісень «Катюша», «День перемоги», «Ідет солдат по городу», «Марш авіації», «Марш авіаторів», «Солдат молоденький», ну, величезна кількість пісень. І інколи була проблема, що ми не знаємо мелодії навіть. Варіантів не співати не було? Не було. Ну, деякі не співали, отримували фізичний вплив у свою сторону. І потім починали співати. Як вам тепер це все забути? Мені здається, це... А я не збираюся це забувати. Це не можна забувати. Оскільки це дозволяє тобі пам'ятати, хто ти, хто вони, що між вами стоїть, яка між вами різниця. Про ставлення до медиків у полоні. Люди без зброї, але росіяни все одно знущаються. Ну, по-перше, звучало звинувачення в тому, що ми проводили операції з кастрації російських полонених. Один з інспекторів вже в Горлівці запитав, хто ти. Кажу, я там лікар, військовий лікар, все. Він мене вдарив і сказав, запам'ятай, ти не військовий лікар, ти полонений в бушлаті гаїшника. Угу. До медиків була озвучена така претензія, особливо до хірургів. Ну, наприклад, до мене, як до терапевта, такого питання не виникало, але дуже багато хірургів і анестезіологів постраждали за це. Вас майже 2 роки утримували. Було якесь цьому пояснення? Ні. Ну, скажімо так, конкретно питати у тих, з ким ми стикалися щоденно, ну, це ФСІН, Федеральна служба виконання наказань. У них одна відповідь. Ми лише виконуємо рішення. Можливо, ви пам'ятаєте імена, прізвища, позивні людей, наглядачів сам? Ну, цю інформацію я передав відповідним органам, і наразі це є таємницею слідства. А ви перебували в 2 місцях, правильно, утримування? Ну, по факту в 3, оскільки 23 січня 24 року мене забрали з Горлівки, повідомили, що я убуваю на обмін, вже коли передавали військовій поліції. І коли ми вже летіли в літаку, нас розвернули в повітрі і посадили в Таганрозі. Потім сказали, що збили літак, один, ну, що типу, наш літак другий, а один збили. І нас повернули на Таганрог, і ми там пробули тиждень. А ви коли їхали на шляху додому? У вас були думки про те, що ви повертаєтесь зовсім іншим? Ні, думок про це особливо не було. Ну, враховуючи специфіку своєї професії, я розумів, що певні впливи, зміни в вищій нервовій діяльності в мене є. Наскільки вони критичні, покаже час. Кажуть спеціалісти відповідного профілю, бо ніхто не повертається таким самим, як і був. Навіть зі звичайної подорожі, а з такого турне. Зустріч з дружиною. Можливо, це перший був дзвінок ще там на кордоні. Перший дзвінок, так, мене зустрічав наш лікар, який також разом зі мною був в полоні, але був звільнений раніше. Я одразу набрав дружину, вона чекала. І перші, це була якраз така розмова з дружиною. Я сказав, що я повернувся з відрядження, все моє відрядження закінчене. От, і я нарешті вдома. Сльози? Так. 7 днів.
вас був так. Карантин. Потім приїхала дружина. Ти не знаєш, чи посміхатися, а тут ніби і вже й сльози, то ніби то і плакати. І... Ну, але це все забувається, це все змивається одразу, як тільки ти береш в обійми людину, яку чекав. Коли мене перевели на реабілітацію в київський шпиталь, там нарешті я побачив перший раз сина. Яка в нього була реакція на вас? Дружина зробила так, що він знав, хто я. Тобто я для нього повністю чужою людиною не був, але оцей шок, що фотографії, до яких він з них статичних, що вони рухаються і тягнуть до нього руки, спочатку він придивлявся, але потім все домовилося. У вас коли-небудь проходили такі думки, що ви з ним не побачитесь? На Азовсталі, коли нам декілька разів пробили бункер, в мене були такі думки. Не скажу, що вони, ну, вони просто були і пройшли. Не те, що я там на них акцентувався, але проскочили думки, що ми можемо звідси вже не вийти. І коли почали на Оленівці розділяти офіцерів, солдатів і сержантів. І спочатку вивозити з Оленівки солдатів-сержантів, а офіцерів там на певний час лишили. І мені дуже згадувалась Катинська трагедія. І в мене промайнула тоді думка, що історія може повторитись. Але, на щастя, цього не сталося. Які загалом плани подальші? Повертатиметесь на службу? Так, на службу, повертатись. Ну, я свій вибір зробив давно. Медики перебувають в полоні. Медикам потрібно повертатися. Як ви вважаєте, ось ця суспільна значимість, яка в цих діях, в цих акціях? Я вірю, що наша держава бореться за наших полонених. Для того, щоб суспільство зрозуміло, що є така проблема. Ці акції потрібні, і я брав в них участь. Чи це не проблема якоїсь замкненої групи осіб, чиї родичі там, що громадянини України незаконно утримуються. Вони не є злочинцями, вони є просто заручниками режиму. Наративом має бути те, що Росія розуміє тільки мову сили, а значить потрібно допомагати тим, хто може здійснити тиск на них. Це наші збройні сили.